І так, вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-канала. У нас сьогодні коротеньке відео, як не потрібно запаковувати посилки. Бандерольки. Не потрібно ось так скотчем. Скотчем заклеїли всю упаковку. Відкрити її гарненько не вийде. Ось мало, що воно там тарабанить. Тобто, візьміть її просто в пакет, ось ви бачите, признаки, що було запаковано скотчем. Тобто, це, мабуть, не скотч, це, мабуть, заводська ось така плівка. Ось, а це запакували скотчем. Тепер упаковка зіпсована, віддерти я її не зможу гарненько. Ось, у нас тут об'єктив. Зараз їх розпакуємо. Я ж говорю, мало того, що заклеїли дуже негарно. Ще й, бачите, відривається місце з краскою. Разом з краскою. Не хоч, тепер так і розпакуй. Подивимося, що вже нам там за об'єктив. Об'єктив у нас, ще раз нагадаю, Emirat. 1,4-80. Такий сносить об'єктив, ось пилюки. От. Якийсь піску весь. Ти трошки підзаїдає. Ні, це не так перешовкується. Якийсь об'єктив, можна, я думаю, витерти гарненько тряпочкою і буде все файно, але запакований скотчем ця коробка зіпсувала все. Ну, можна попробувати тихенько, акуратненько її відтерти. Ну, я ж говорю, це дуже треба робити гарненько. Так що, шановні колеги, хто відправляє в оригінальних коробочках якісь предмети, не заліплюйте їх скотчем. Всі надписи, ось, серпень 1600 якогось там року. Тепер, якщо я почну віддирати цей скотч, цей надпис, воно віддереться. Автоматично ціна даного девайсу може знизитись, так як не оригінальна коробка. В принципі, тут відтерлося добре. Я ж кажу, на майбутнє не робіть більш таких. Ось. Хай воно буде так, як є. Лучше внутрі запакуйте, щоб не тарабанили так, як ця посилка. Всім дякую за увагу. Що там Made in Poland, Польща. Польський об'єктив. Думаю, що всім буде. Всім дякую за увагу. Є номер у нас вибити. Такий у нас об'єктив. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім пока.